перші літаки «Міраж-2000» летять до нас, будуть надані Україні вже зовсім скоро, на початку 2025 року. Про це говорить очільник МСС Франції, перебуваючи з візитом в українській столиці. За його словами, Франція допомагатиме та підтримуватиме Україну. Наша допомога виявляється в конкретних прикладах. Стосовно сфери оборони, ми надаємо Україні обладнання та військову техніку. Також Франція – перша країна, яка займається підготовкою цілої бригади. Це бригада Анни Київської. Перші літаки «Міраж-2000» будуть надані на початку наступного року, сказав міністр. Також, за його словами, Франція готуватиме і пілотів цих літаків. І, в принципі, доволі таки непогано, що ці літаки долетять. Це підсилить авіаційну складову нашої боротьби із ворогом. Велика Британія тим часом доєдналася до розробки ракети з дальністю до 2000 кілометрів. Добре би полетіло по території Російської Федерації, країни-агресорки. Також Лондон готовий йти далі і розгорнути свої війська в Естонії. Велика Британія офіційно приєдналася до європейської розробки далекобійних ракет, до якої входять Німеччина, Польща, Франція та інші партнери. Ця співпраця спрямована на посилення обороноздатності Європи на тлі зростання напруженості з Росією. Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі заявив, що метою нової програми є розробка крилатих ракет із радіусом дії від 1000 до 2000 кілометрів, що значно розширить бойові можливості країн-учасниць, пише Army Recognition. Проект також спрямований на покращення інтеграції європейських систем протиповітряної оборони, що є критично важливим для безпеки НАТО. Крім того, в межах цієї співпраці Сполучені Штати та Німеччина оголосили про тимчасове розміщення на території Німеччини американських ракет великої дальності з 2026 року. До цього озброєння входитимуть ракети SM-6, томагавки та гіперзвукова зброя. Це розгортання, яке Росія розглядає як загрозу своїй національній безпеці, має тимчасовий характер, поки Європа не завершить розробку власних далекобійних ракет. На загал, із часу повномасштабного вторгнення Росії значення ракети з великим радіусом дії знову стало очевидним, як бачимо, ну і Британія долучається до таких розробок. НАТО тим часом жорстко реагує на порушення Росією повітряних кордонів Альянсу. НАТО зміцнить протиповітряну оборону на своєму східному фланзі. Про це говорить Марк Рютте на тлі інциденту в повітряному просторі Румунії. Чергового інциденту там. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що НАТО посилить протиповітряну і протиракетну оборону тисячами систем протиповітряної оборони та артилерії та сотнями сучасних бойових літаків на тлі війни Росії проти України. Глядіть, і в них все це є на озброєнні. Та, як нам, так одну систему ППО раз півроку. Ну, ладно, кілька. Хотілося б просто більше, але за все вдячні, як завжди. На прес-конференції в п'ятницю за результатами засідання міністрів оборони НАТО, та, які збиралися два дні, 17-18 жовтня, значить, дискутували про всі ті проблеми та виклики в рамках оборони Альянсу, Рютте висловив солідарність з Румунією і похвалив румунські збройні сили та сили НАТО в Європі за ефективну реакцію на інцидент з порушенням повітряного простору НАТО у четвер. Ну, як ефективно? Румунія, член НАТО, підняла в небо 4 винищувачі, хоч щось. Четвер після того, як невідомий об'єкт знову порушує і повітряний простір неподалік українського кордону в районі Чорного моря, повідомив про це румунське міністерство оборони. Бачите, Рютте схвалює такий крок. Два румунські винищувачі F-16 та два іспанські F-18 були направлені для спостереження за об'єктом, який за сигналами радарів перетнув повітряний простір Румунії поблизу прибережного міста Ефорія-Норд і перемістився на 14 кілометрів глиб країни. Виступаючи на прес-конференції у Брюсселі за підсумками другого дня засідань міністрів оборони НАТО, Рютте заявив, що війна Росії проти України призвела до численних порушень повітряного простору НАТО, в тому числі буквально днями в Румунії. Дозвольте мені висловити солідарність НАТО з Румунією, а також подякувати румунській владі та Верховному командуванню Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі за швидку та ефективну відповідь на цей інцидент. Останнім часом Альянс значно збільшив присутність на східному фланзі та посилив контроль за повітрям. НАТО почало проводити додаткові патрульні перельоти над повітряним простором Румунії, щоб відстежувати військову діяльність Росії. Союзники планують придбати тисячі систем протиповітряної оборони та артилерії та багато сотень сучасних бойових літаків, переважно F-35 п'ятого покоління. Росія залишається найбільш значною і прямою загрозою для безпеки союзників, і Путін вдається до все більш безвідповідальної риторики. І риторики, і дій.
Ну, бо безкарно, ну що підняли винищувачі, збивати те все треба і посилати на території Росії побільше безпілотників. Путін тільки таку мову розуміє, сили і отієї Ленінградської підворотні. Нагадаю, що неодноразово було зареєстровано російські безпілотники, які входили в повітряний простір Румунії, коли Москва атакувала українські цілі вздовж Чорного моря та Дунаю, це було сотні разів. У вересні було зареєстровано кілька таких випадків тільки цього вересня. Наприкінці вересня Румунія та Іспанія піднімали в повітря кілька літаків у відповідь на те, що російський дрон на короткий час перетинав повітряний простір Румунії. Інший російський безпілотник розбився в Румунії на початку вересня, через що Збройні сили країни підняли повітря румунські винищувачі так само. За даними Міністерства оборони Румунії, в четвер винищувач не помітив ціль, яка незабаром зникла з радарів. Розслідування можливого місця падіння було розпочато в п'ятницю вранці.